Свою творчу діяльність Маргарита Кратінова розпочала ще у 63-му році, коли вперше як педагог переступила поріг однієї з музичних шкіл на Луганщині. Переїхавши до Кривого Рогу, продовжила свою викладацьку діяльність у 4-й музичній школі. А в 69-му році прийшла працювати в музичне училище. Йому і присвятила 45 років свого життя. Як розповідає Маргарита Кратінова, стати педагогом з музики мріяла з раннього дитинства. Почти з пеленок вирішила стати педагогом, тому що... Ну, был такой эпизод в моей жизни. Первая моя ученица появилась у меня в 8 лет. И была она старше меня, ну, ей, наверное, лет на 6, наверное. Вот. И вот тогда, наверное, как-то уже наметился путь и намерение продолжать свою жизнь в этом направлении. Меня поддерживали, конечно, родители. И у самой было такое огромное желание, потому что своей профессии, в общем-то, я могу петь гимны очень много. Маргарита Кратінова і зараз має багато роботи. Вона проводить уроки за спеціальністю фортепіано, а також веде класи фортепіанного і камерного ансамблів. Сил, як і творчих задумів, ще багато, зізнається викладач. Здесь все удачи, все неудачи, какие-то сомнения. Ну, как любой путь, потому что творчество, оно не имеет возраста. Потому что я вот, например, очень долго себя как-то ощущала молодым специалистом. Не в смысле возраста, а в смысле, в том смысле, что мне казалось, что я еще ничего не умею, что мне хотелось еще чего-то знать, и я до сих пор учусь. Конечно, это звучит банально, конечно, это все говорят, что мы учимся, мы всю жизнь учимся, но это так и есть, потому что это безостановочный процесс. Найцінніше багатство Маргарити Кратінової – це її учні. За 45 років вона підготувала близько 100 піаністів. Більша частина з них продовжила своє навчання у престижних музичних закладах України та зарубіжжя. Про рівень підготовки цих музикантів говорить їх спільний здобуток. Учнями Маргарити Кратінової здобута більше 80 нагород на численних музичних фестивалях та конкурсах. Сама ювілярка об'їздила з ними пів Європи. Дуже пишається своїми учнями і дорожить особистою відзнакою – дипломом найкращому педагогу, який вона отримала на міжнародному форумі в Італії. Це дуже мудрий чоловік, сонячний, педагог з великої букви. Мені приходилось бувати во многих городах України і працювати, в Хмельницькому, в частності, я працювала. І коли мене спрашують, де ви вчились, я з гордістю говорю, в Криворожському музикальному училищі. Коли спрашують, хто ваш педагог, я з гордістю відповідаю, Маргарита Матвіївна Кратінова. Привітати Маргариту Кратінову з її творчим ювілеєм прийшли друзі та колеги по музичному цеху. Как исполнитель со своим супругом Шульманом Юрием Абрамовичем подарила немало совершенно изумительных, прекрасных моментов, когда они музицируют вместе. У них очень-очень много было, много концертов. Если говорить о связях со струнным отделом, то Маргарита Матвеевна, как блестящий аккомпаниатор, много лет и неоднократно бывала у нас на струнном отделе концертмейстер у наших студентов. И более того, последние лет 20, а может и 25, она с удовольствием работает со студенческими ансамблями, которые состоят из студентов струнного отдела и фортепианного. Большая заслуга Маргариты Матвеевны в становлении и в становлении отдела, в становлении музыкального училища. Потому что такой уровень высокий, профессиональный, который она показывает в течение своей малолетней своей деятельности, он, конечно, влиял на формирование фортепианного отдела, на уровень наших профессиональных критериев. Маргарита Кратінова приймала ще багато поздоровлень і від адміністрації музичного училища, і від представників Національної всеукраїнської музичної спілки, і від вдячних шанувальників її творчості. Подякою за теплі слова стала концертна програма. До фортепіано підходили нинішні учні Маргарити Кратінової. Того вечора лунали класичні музичні твори 17-20 століть.